Прийшла анексія Кримом, переїхали в Київ. От, живемо тут. Переживаємо за Україну. Хочемо, щоб Україна вже наступив до нас мир, щоб освободили Надю Савченко, всіх пленних. Ми дуже переживаємо за це, ми ще живемо. Живемо. Я не знаю навіть як. Ми дуже хочемо, щоб Україна пробачила Крим і знову в составі нашої країни. Хай пробачить Крим. Тому що мені кажеться, якби люди були там солідарні, такого не було б, і нас так не взяли. Так, швидко. Давайте ще беремо, що там нічого. Я вже є.